Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, куди рухається країна. Як виходити з кризової ситуації? Чи завершилась вже парламентська криза, чи навпаки новий етап? Про те, хто та як може об'єднати країну, і навіть з демонстрацією таких фактів. Поговоримо і про те, чому наші правоохоронні органи демонструють, що вони скоріш правопохоронні і навіть дозволяють собі брехати публічно. Про це та інше будемо говорити сьогодні з людиною, який є власником неймовірно позитивної ялинки, а також який є фаховим політологом. Сьогодні з нами, як і завжди по п'ятницях, Олег Саакян. Олеже, вітаю. Сьогодні з нами вони, Олег Саакян та Ялинка. Ялинка, знаєш, вітаю, тобі більше. Зараз ще не почався ефір, але ти побачиш. Буде і ялинка незламності, і світло в тунелі темряв. Все буде це. Дивись, це вже мем. Ти створив мем власним прикладом. Але давай поговоримо про тих, хто, на жаль, не створив мем, але творить великі проблеми. У нас дійсно ситуація погіршується. Поясню, про що йде мова. В Покровську росіяни просуваються. На Гуляйполівському напрямку просувається, на Оріхівському напрямку потрохи, але, на жаль, просуваються. А більше того, ми бачимо, що через те, що сконцентрована величезна кількість на Донецькому напрямку наших військ, вони бачать, що у нас замало військ на Запорізькому напрямку, і там починають тиснути. Більше того, розвідка каже, росіяни готують новий наступ. І це не для кого не є таємниця. І в цей момент з'являється заява президента України, який каже, що війна може закінчитися в будь-який момент, якщо Путін захоче. Ну, більше того, він каже про те, що війну можуть закінчити до літа, якщо Росія також погодиться на реальні кроки до миру. Чи нагадує все, що робить Росія зараз, кроки до миру, чи варто і далі сподіватися, що Росія щось самостійно захоче, чи все ж таки треба переходити до іншого, до примусу, і вже припинити пасивне очікування і перейти до активного примушення? А це ми знаємо, починати з вирішення внутрішніх проблем. І це не тільки про мобілізацію СЗЧ, це не тільки про забезпечення, це і про внутрішню економічну кризу, про внутрішню політичну кризу і про багато іншого. Це про той момент, коли треба від слів переходити до справ. Чи не все так? Ні, все так. Єдине, що це треба розділити на декілька треків. Перший – внутрішній, який пов'язаний з спроможностями України і зі стійкістю вдовго. Тут купа проблем, і, безперечно, це те, над чим потрібно працювати. Принаймні, останнім часом почали визнавати хоча б частину цих проблем, хоча це і є частиною майбутнього потенційного рішення. Без цього це неможливо, але це не гарантує, що це рішення буде. Тому тут ще поле не оране, якщо говорити про внутрішню ситуацію. Якщо говорити про примус Росії, то він напряму не залежить від внутрішніх кроків, але від цього залежить спроможність України до такого примусу. Він залежить від спроможності, зокрема, і наших партнерів. А тут ми бачимо, Європа намагається наростити ці спроможності. Макрон зараз узгоджує, спілкується з різними лідерами Європи і Європейського Союзу з тим, щоб вийти на пакет вимог до Путіна. Бо перший раунд комунікацій його представника в Москві, ну, не сказати, що він провалився, ні, але він не привів жодного позитивного результату. Лавров познущався над французькою дипломатією. До речі, там був один важливий момент, який є не до кипкування, а до змістовної частини, коли він сказав, якщо хоче, він завжди може зателефонувати, Путін візьме слухавку, якщо є щось конкретне, що запропонувати. Це було роздратування з боку Росії, що Макрон говорить, що він може зателефонувати Путіну, що він зателефонує Путіну, але він не телефонує. В Росії чекають, і в Росії готові підняти слухавку. Але ж він тільки говорить про дзвінок, а не дзвонить. І це, звісно, що викликає певний елемент роздратування, що Макрон багато разів продає майбутній дзвінок. А це робить для того, що такий меседж направлений не в Москву, а направлений Трампу. Про те, що Європа може, хоча й не хоче, але може спілкуватися з Путіним. І не спілкуються не тому, що номера не знають, чи перекладача з російської не мають, а тому, що це було делеговано Трампу. І якщо Трамп буде нехтувати європейською безпекою, то тоді Європа розпочне окремий свій трек. І тут же ж відповідь на частину по Сполученим Штатам.
Ми бачимо, що Трамп не готовий визнати, що Росія є проблемою. Він радше кине відповідальність і на Росію, і на Україну, скаже, вони не захотіли миру. Якщо, не дай Боже, Україна підставиться, то Трамп залюбки скаже, що це Україна заважає миру. Але шанс на те, що Трамп скаже, що Росія винна, як на мене, він достатньо низький. Тому що в такому випадку Трампу потрібно буде робити жорсткі кроки по Росії. А він цього не хоче. І він хоче зберігти свою ілюзорну можливість відірвати Росію від Китаю, що є абсолютно нереалістичним, бо Китай в будь-який момент, якщо відчує, що він дійсно має ризик втратити Росію, він просто переломить шию путінському режимові і, власне, Росії. Вони просто жорсткіше візьмуть її під контроль. Тому, власне, ми знаходимося в ситуації, де Європа ще не спроможна тиснути на Росію, і це ще воно не вимірюється днями. Це ще місяці, як мінімум, а можливо навіть і більше року. Сполучені Штати ще не готові тиснути по Росії, бо Трамп і не факт, що будуть готові взагалі. А у України самотужки недостатньо механізмів, щоб тиснути по Росії. Ну тут привіт, звісно, ракетні програми, всьому іншому, оскільки у України є тільки один засіб тиску на Росію. Це проактивна робота над виснаженням Росії, деградація їх військово-промислового комплексу, це далекобійні удари, деградація їх соціально-політичної стабільності, це удари по енергетиці і блокування різними асиметричними операціями російських можливостей, зокрема по експорту нафти. І це ситуація безпосередньо на фронті, тобто можливість ефективно стримувати Росію з кратно більшими втратами з їх боку. Я скептично ставлюсь до можливості воєнної перемоги в російсько-українській війні України не через те, що ми не спроможні по духу чи не спроможні по якимось іншим параметрам. Ні, просто ціна цього була би колосальною, і в такому випадку витягти цю війну було б вкрай складно, бо росіяни можуть закінчитися пізніше, ніж ми. А для України скоріше тактика вимотування Росії мінімальними втратами зі свого боку, наскільки це можливо, і максимізація втрат Росії. Це є оптимальна тактика, щоб Голіаф сам завалився через те, що виснажився. І отут м'яч на стороні України. Тому, коли Зеленський говорить про те, що якщо Росія захоче, так, ну він правий формально, а якщо Росія захоче, вона може закінчити цю війну. Не Україна її може закінчити. В цьому ключовий меседж. Якщо Україна завтра захоче закінчити війну, то вона не закінчиться, нас знищать. Якщо Росія захоче закінчити війну, вони як агресор, в них ключі. Зокрема, і ті наслідки, які є для Росії, та й Білгород, який сидить без світла, і воду зливають з труб, Брянщина, яка зараз також почала на собі відчувати всі тяготи і позбавлення воєнного часу. По багатьох інших регіонах в Росії ті втрати, які є, і, зокрема, супутні, цивільні, це є наслідок російської агресії. Тому що Путін може це припинити в будь-який момент. Відмовитись від власних амбіцій, відповсти і сказати, що він завершує цю війну. В такому випадку ці страждання завершаться і для російського народу. За інших обставин у України нема такої змоги. Але чи це є ключовий сценарій досягнення перемоги? Ні. І судячи з багатьох кроків, всі це чудово усвідомлюють. Але переговірний процес залишається театром блефа і абсурда. Тому і заяви Зеленського, якщо говорити про дипломатію, варто розглядати виключно в розрізі Сполучених Штатів, Трампа і того, щоб не дати змогу зараз покласти відповідальність на Україну. Проблема в тому, що внутрішньої комунікації адекватної при цьому немає для того, щоб роз'яснювати власні кроки і політики, нехай не устами Зеленського, устами інших спікерів, які скажуть, ну, ви ж розумієте, це має бути, а всередині, от дивіться, 1, 2, 3, 4 ми робимо, а ми оце ще робимо. А ми не складаємо всі яйця в один кошик. Без такої комунікації і без таких кроків, які би людям і без комунікації могли продемонструвати, що Україна чудово все розуміє і серйозно готується до будь-яких сценаріїв, безперечно, такі заяви будуть відбуватися за рахунок зменшення внутрішньої стійкості перед обличчям потреби загравати з Трампом. Я переважно більшістю погоджуюсь, те, що ти сказав, але декілька уточнень і ремарок. Перше, для того, щоб з кінця почнемо, як ти завершив. Зеленський не повинен, я погоджуюсь, говорити сам особисто, в нього для цього є говорячі голови. Але проблема в тому, що ті говорячі голови, які він залучає, не викликають довіру, викликають відразу, це факт. Та говоряча голова, як, наприклад, прес-секретар Нікіфоров, взагалі не використовується, хоча навпаки він якраз міг би говорити. І, до речі,
Наскільки я пам'ятаю, він збрехав тільки один раз, коли сказав, що Залужного не звільнили, а потім з'ясувалося, що звільнили, але йому дали команду говорити, тому він говорить. Це теж не додає довіри, але це краще, ніж, наприклад, Подоляк, після якого тисячі коментів про те, що чергова брехня від брата Грушника в офісі президента. Це ж зрозуміло. Або треба змінити говорячих голів. Це теж, до речі, один з елементів комунікації, який би міг допомогти. Тут перша частина. Друга. Ми дійсно не можемо перемагати росіян в кількості військових. У нас не вистачає, просто 1 на 1 нас не вистачає, навіть їх фізично більше. Але ми можемо перегравати їх технологічно. І це якраз те, на чому ми повинні концентруватися. Сьогодні зранку було зведення Генштабу. Я кожен день в собі на каналі пощу їх. Більше того, я розумію, як це рахується, і я розумію, як верифікується кожен знищений окупант або, скажімо так, той, який отримав такі поранення, які несумісні з життям або бойовою службою. Так от, зараз 800 окупантів мінус. А вчора було менше, ніж 800. Це говорить про що? Ми не знищуємо стільки, щоб їх було знищено більше, ніж мобілізовано. Це величезна проблема. І на моє запитання, чому вони почали менше атакувати? Ні. Проблема в тому, що нам не вистачає засобів, це перше, а друге, не вистачає, наприклад, самого банального – операторів дронів. Бо, наприклад, коли скажімо, екіпажі пілотів їх двоє, то нам потрібно не розділяти їх, щоб кожен окремо працював і був беззахисний, без інших, від можливого потенційного нападу окупантів. А нам потрібно 4 таких екіпажа по 2. Це треба готувати, це треба цим займатися. А коли навпаки скаржаться величезна кількість навчальних центрів, які займаються навчанням пілотів, що їх не дофінансують, це страшна ситуація, це ненормально. Тому ми будемо бачити і далі. Не 50 тисяч на місяць, як це потрібно, щоб було, а 24. А враховуючи, що зараз росіяни десь приблизно 32 тисячі мобілізують, хоча їм потрібно 41-46, але все одно це більше, ніж ми знищуємо, і це проблема. Тож ми повинні перейти на інший технологічний рівень. І третє, останнє. Коли ми кажемо про те, що ми повинні працювати одночасно, і ти правий тут на 100%, і з нашими партнерами, і стабілізувати фронт, то позиція вичікування – це не найкраща позиція. Ми чекаємо, поки ініціативу проявлять наші партнери, а коли вони щось роблять на межі своїх можливостей, ми не включаємо, щоб, грубо кажучи, зробити більше, ніж вони можуть. Бо додаткова енергія і додаткові зусилля завжди приносять результат. Це перше. Друге, коли ми кажемо про те, що треба стабілізувати фронт, це просто слова про стабілізацію. Це справді робота, яка повинна бути. Це і мобілізація, це і мотивація суспільства, це і, пам'ятаєш, нещодавно команду, Федоров повинен вирішити питання бусифікації. Заява пролунала, результат 0. Про що це говорить? Про те, що збільшується недовіра до влади, а її ефективність зменшується. І от все це призводить тільки до одного, що ми очікуємо, коли ж Путін сам захоче закінчити війну, але він не захоче. І це величезна проблема. Ми ж обидва це розуміємо. Більше того, це навіть Зеленський розуміє. То який вихід з цієї ситуації? І далі спостерігати, як влада буде займати пасивну позицію замість проактивної? Ні, звісно ж, не в цьому. Питання в тому, що має бути політична воля для того, щоб займатися цим. Раз. Два, мають бути системні рішення. Для цього потрібні люди, які здатні їх створювати. Я певен, що у Зеленського зараз і він, судячи, Зеленський персонально очікує, що Федоров продемонструє певні системні рішення на стороні Міністерства оборони і в питаннях, які підпорядкування Міністерства оборони. Звісно, по мобілізації, дрібусифікації від Федорова чекати результатів, мабуть, було би не зовсім вірним, оскільки це все-таки питання до Генерального штабу, сухопутних військ, це питання військових адміністрацій, вертикалі, місцевого самоврядування. Хоча Міністерство оборони, звісно, може відіграти роль офісу підготовки такого рішення. Тому тут, в принципі, якимось чином це стосується, хоча і напряму не відноситься до підпорядкування Федорова. По ньому є очікування щодо дронів, і тут можуть бути позитивні результати, оскільки ми розуміємо, що найдинамічніше розвиваючися зараз український тип військ – це саме сили безпілотних систем.
Подивимось, наскільки результати будуть рухатись тими ж самим темпом. Бо зараз іде інвентаризація і нарощення в рамках існуючої моделі, в принципі, і перепідпорядкування частини підрозділів туди, ведення цієї системи є-балів, яка вже фактично реалізовується в ряді підрозділів, та майже всіх підрозділах. А все це призвело до того, що втрати росіян зросли. І якщо зараз там 800, то якщо брати січень, то за даними того ж Міністерства оборони, це близько 35 тисяч втрат. А якраз мобілізацію в них тоді виходило трішки менше, навіть 30, якщо вірити певним даним української розвідки, які по посередкованим прямим даним були перехоплені. Тож, в принципі, росіяни зараз втрачають приблизно таку ж кількість, яку мобілізують, і в них також є проблема з тим, що вони не можуть кратно наростити, хоча потреби їх зараз за 40 тисяч в місяць для того, щоб утримувати фронт в нинішньому стані. Плюс тут же ж важливо ще згадати, що втрати з російського боку переважно є безповоротними. Якщо в українській армії коефіцієнт втрати вбитих до поранених, він, скажімо так, загальносвітовий стандарт, навіть трішечки кращий, а особливо останнім часом це там 1 до 4, 1 до 5, то в російській армії вже цифра 1 до 1, навіть за деякими даними трішечки менше впав коефіцієнт, тобто вже там 0,90 щось на одного. Тобто на одного загиблого один поранений, тому що їх польова медицина не витягує, а більша частина втрат якраз завдяки далекобійним ударам. Тобто, ну, не зовсім далекобійним, завдяки дроновим ударам, правильно сказати. І тому наразі і потреби їх мобілізаційні значно вищі, тому що в них вибуває велика кількість саме мертвими або безповоротніми втратами. Вже не говорячи про те, що ще є санітарні втрати, ще є логістичні втрати, ще є багато інших втрат, які не відносяться до діяльності безпосередньої прямої українських сил оборони, які не фіксуються в цій статистиці, але вони в Росії є традиційно великими. Це від наркотичного або алкогольного сп'яніння і всяких з цим пов'язаних ситуацій, міжособіць міжетнічних всередині армійської структури, різної дідовщини, знущань і подібного. Тобто там ж ми все це знаємо, бачимо навіть в соціальних мережах, просочується великою кількістю. Тому ситуація плюс-мінус, якщо говорити про саме втрати, то вона на сьогоднішній день прогнозована. Інша справа, що технічне домінування України шкутулягає на моменті масштабування. Ми значно креативніші, ми значно легше вигадуємо нові способи, як технологічні, тобто способи ведення війни і застосування технологій, так і технічні, тобто нові технічні рішення, які можна застосовувати у вигляді техніки, зброї, нових засобів ураження і всього іншого. Наш креатив на голову вищий, ніж російський. Але росіяни потім крадуть креатив, який розроблений українцями, і його масштабують. І потім ми наздоганяємо масштабовані рішення росіянами. Зараз на фронті склалася ситуація подвійно позитивна для нас в двох аспектах. Один завдяки, як там в Росії вой на болотах трапився, благодаря Піндосу Маску, який заблокував Старлінки, і паралельно з цим почалася паніка і істерика в росіян, що треба якось їх реєструвати, щось робити. Вони почали це намагатися робити через українських фунтів, реєструвати пачками Старлінки. Ну і я думаю, що всім зрозуміло, що з українського боку були би ми не українцями, якби не було створено одразу їм весь пакет послуг для того, щоб вони могли зареєструвати ці Старлінки. Ну і звісно ж, послуг. В тебе мікрофон, Борислав. Ти про інформнапалм і ту операцію, яку вони чудово провернули? Безперечно, і вони не єдині. Направду одразу просто розкажи, щоб наші глядачі знали, бо це неймовірна ситуація. Бо росіяни вперше не просто злили всю інформацію про всі свої старлінки, вони навіть заплатили гроші на забезпечення ЗСУ для того, щоб активізували їх старлінки. Звісило, що старлінки ніхто не активізовував, а гроші ЗСУ отримали. Кол-центри відпочивають тихо в стороні. Бо так розвести російських армійців ще й на гроші, ну це прям майстерно. Але ключове, що було отримано і інвентарні номери, і геолокації, і купу всіх даних,
російських старлінків, причому великої кількості, я не знаю там чи більшої кількості, але це тисячами вимірюється кількість даних, які були отримані тільки інформнапалом. А таких ініціатив було низка, оскільки українські спецслужби ж одразу не упустили можливості скористатися цим. І ця паніка в Росії вона призвела до того, що вони абсолютно хаотично почали намагатися на рівні підрозділів вирішувати це питання за рахунок, ну як їм здавалося, ну звісно ж тут от можна взяти, купіть і там зареєструють, бабло ж все вирішує. Ну і коротше кажучи, таким чином була провернута одна з ну просто я не знаю феноменальних операцій по дезавоюванню їх мережі старлінків. А друга історія це після цього в Росії вирішили прикрутити Телеграм. І тут історія класична. Тоталітарний режим він від того і називається тоталітарний, що він тотально заходить, і він не терпить пасивної лояльності. Він потребує активної лояльності. Активна лояльність потребує постійної верифікації цієї лояльності. Тобто питань до віриш, не віриш, ти підтримуєш, не підтримуєш, любиш Путіна, не любиш. Тричі сьогодні в день молився на Путіна, чи всього лише двічі. І це потребує тотального контролю за комунікаціями. Тому Телеграм, як би його не звинувачували в тому, що це платформа, яку росіяни використовують, це інше, безперечно, використовують. Але він є інорідним елементом для будь-якої тоталітарної держави, бо він дозволяє мережеву комунікацію і координацію, бо він дозволяє хоча б ілюзію анонімності, і відповідно більше поле вольнодумства. І для авторитарної держави він є інструментом спуску пари, інструментом зняття даних про суспільство, тобто зрізу і можливості дотягнутися таргетовано. А для тоталітарної держави це не потрібно. Для тоталітарної держави навпаки потрібно тотально контролювати і все замурувати, запечатати. І тому тут зіткнулися державний політико-ідеологічний інтерес. Ну, машина тоталітаризму, вона рухається і далі, поле за полем, починаючи там зі спорту, медіа, культури, кіно і так далі. І вона доходить зараз до комунікації вже міжособистісних. Просто в фізичному житті це про доноси і про те, що там вчителі мають відслідковувати, щоб всі батьки зареєструвалися в державному месенджері. А в віртуальному просторі це, власне, про Телеграм. І інтерес армійський, інтерес безпековий, який пустився під ніж тоталітарному. Бо Телеграм – це можливість оперативного зв'язку для російських бойовиків. Це можливість поділитися досвідом, інформацією швидко на місці, сказати, да в нас там командир дурень, а от тут от навпаки, а тут таке рішення. Це можливість інформувати про українські дрони, які летять, в них так само це. Це можливість прикрутити телеграм-боти для передачі даних між безпілотниками, які атакують Україну, і пунктами управління. Тобто це інструмент подвійного призначення, Телеграм, для російської армії, який витягнув їх в 21 століття з кам'яного століття з передачі даних телеграфними дротами. І от його прикрутили. Що викликало, звісно, що істерику і паніку після особливо старлінків, вже кумулятивні ефекти серед армійських кругів і всіх дотичних до цього, такий собі удар в псіну з боку тепер вже не Маска, а з боку ж своїх, з боку російської влади. Але ніхто задню включати не буде, тому що це питання не потреб армійських зараз і кількості втрат, які зростуть в Росії завдяки такому рішенню Кремля, яке ми не можемо не вітати і закликати до якомога більшої кількості таких рішень з Кремля. Але воно ідеологічно є необхідним і незворотнім на шляху тоталітаризації. Росія досхлопнулася як тоталітарна держава, зайшовши зараз в фінішну вже фазу, де докручують окремі болти і гайки, які ще залишилися, які потрібно докрутити. І тут важливий момент. Тоталітарна машина державна завжди жере значно більше ресурсів, ніж авторитарна, як і авторитарна жере більше ресурсів, ніж демократична ліберальна і так далі. По своїй природі їй потрібен більше репресивний апарат, їй потрібно більше контролю, їй потрібно більше впливу, їй потрібно більше адміністративних точок контролю і планування всього іншого. Така машина не повертка, така машина лише створює ілюзію безпеки для того, хто сидить всередині неї. Але направду вона навпаки створює ще більше небезпеки, бо
в демократичному суспільстві є 1001 спосіб випустити пару. В авторитарному суспільстві є заповідники, там праволіберальне, верніше, демократично-ліберальне, наприклад, там було «Ехо Москви» і все інше навколо цього, щоб з пару спускати. Для праворадикалів були всякі там док-хантери і подібні історії під контролем російських спецслужб, де вони могли в своїй пісочниці там вбивати періодично іноземців, а на постійній основі вбивати собак і інших, але таким чином не загрожуючи режимові. З повномасштабною війною це схлопнули. Заповідники позакривалися, і от доходять до Телеграма, і це все більше назідання на кришку, і шляхів виходу пари все менше і менше, а температура кипіння ще зростатиме. Тому вболіваємо за всі команди, хай далі так продовжують, але для української армії зараз ці два фактори, Telegram і Starlink, стали великим ковтком кисню, і приводом для кипкування над росіянами і збільшенням їх втрат, безперечно. Погоджуюсь з тобою, вибач за голос, трохи хворію. Дивіться, сьогодні почалась Мюнхенська безпекова конференція. Головні теми – це війна в Україні, взаємодія з Сполученими Штатами, євроатлантичні процеси, але зранку з'явилися дві новини, вони з'явилися одночасно, і я прошу тобі, спочатку я їх прочитаю, прокоментувати. Перше, держсекретар США Марко Рубіо планує зустрітись з Зеленським на Мюнхенській, вибач, будь ласка, Мюнхенській безпековій конференції, повідомила CNN. Майже одночасно з цим пише The Atlantic. Вже найближчими тижнями Трамп може припинити переговори про долю України, поклавши провину за провал дипломатії на Київ чи Москву або на обох. От щось мені підказує, що, по-перше, це взаємопов'язані повідомлення, навіть в часі, але я знаю ще на кого сьогодні тиснули і будуть тиснути далі, от зараз в Мюнхені, і навіщо Білий дім злив таку інформацію виданню The Atlantic. Скажи мені, будь ласка, це безпідставні припущення, чи все ж таки це логічні висновки? Ні, це вкид, але який несе чітке завдання з боку Білого дому. Це тиск на Україну, тиск на Росію з тим, що швидко домовляєтеся, бо інакше Трамп вискочить з переговірного процесу. Чи він дієвий, цей тиск? Ні, не дієвий, направду. І Росія, і Україна, направду, чекають того моменту, коли Сполучені Штати скажуть, ну і окей, ми виходимо з процесу переговорів, бо ці переговори є абсолютно деструктивними. Просто Росія хоче, щоб на момент виходу Трамп не посилював тиск на Росію і поклав відповідальність на Україну. А Україна хоче, щоб Трамп не міг покласти відповідальність на Україну і був вимушений підтримувати Україну, а навпаки посилювати жорсткий тиск на Росію. От і все. Але точка, фінішна пряма, зрозуміла де. Просто ми черговий раз по колу рухаємося, нарізаємо, і оці пропорції там, де фініш, їх просто вийняли і поклали збоку. Вони у Трампа в руках. І ми всі біжимо собі по цьому колу дружньо. І в якийсь момент Трамп їх поставить. Ну, верніше, команда Трампа, бо Трамп також біжить по цьому колу. Їх поставить, і виявиться, що це коло, воно було фінішним. І невідомо, яке з цих кол постійних буде фінішним, тому постійно приходиться на надриві рухатися, і там Росія палки в колеса Україні ставить, щоб ми посипалися. Ми палки в колеса їм ставимо. Вже не кажучи про те, що це все забіг на дохлих конях, без можливості визнати, що ці коні давно вже здохли, і відповідно їх приходиться тягнути на собі і імітувати, що це такий собі інфернальний хобі-хорсінг, імітувати, що взагалі-то цей кінь живий. І в цій всій ситуації отакі вкиди, вони направлені на те, щоб задавати динаміку цьому процесу і казати, ну от, бачите, вже скоро, якщо от зараз ви не зробите щось таке, то буде жах жахливий. Раз. Два. Це елемент тиску на Європу. Бо Європа не хоче втратити Сполучені Штати. І в Європі ціла низка ще представників політичних еліт, зокрема, і інтелектуальних еліт, мають надію на те, що Трампа можна якось вігнати в якийсь коридор. Треба просто дочекатися проміжкових виборів в Сенат, і відповідно на яких Трамп може програти, і тоді все почне повертатися на круги своя. Ні, значна частина вже розуміє, що круги своя ніколи не буде. Ну, в найближчій перспективі, яку ми можемо назвати ніколи, не буде, тому що ситуація беззворотньо змінилася. Але у значної частини, ще є ця ілюзія, і вони хочуть повернути все взад. Що нереально,
в цій ситуації, але тим не менш вони цього хочуть. Тому цей тиск на Європу. Тут він є трішечки дієвішим. Ну і третій момент це заспокоєння частини республіканської партії, перекредитування в часі. Оці улюблені трампівські ще 3 тижні, ще 2 тижні, ще місяці. І зараз черговий раз йде мова про те, що ну от ще місяць, бо вони киплять тим, що Трамп знищує і підважує весь час рейтингові можливості республіканської партії, знищуючи стартові позиції для проміжкових виборів в Сенат. І Трамп каже: ну от я ще місяць пробую, а от якщо ні, то я вискочу. Це буде фіксація втрат. Або навпаки, ми досягнемо якоїсь перемоги. І вони, закусуючи зуби, стиснувши їх, вони ж закусуючи губи і стиснувши зуби, вони кажуть: ну окей, ще місяць, ну до червня максимум у Трампа є змога тягнути цього кота за причинні місця. І таким чином, психологічно, це гра і політично на внутрішню аудиторію. Сама зустріч України з Рубіо, я певен, що буде присвячена тому, як діяти в цій далі ситуації, бо Росія останніми своїми кроками після консультації з Китаєм почала торпедувати ту конструкцію, яку Сполучені Штати дендрофікально зліплювали для переговірного процесу, де аля всі 19 пунктів узгоджені, залишилось тільки по територіях. Тут виходить Лавров і каже: а ми 20 пунктів офіційно не отримували. Пісков каже: а ми не будемо летіти в Сполучені Штати на зустрічі. При цьому Лавров каже: так взагалі-то в нас ще вимоги по мові, по церкві, по купі всього, вони реанімують їх. І взагалі, з чого вирішили, що ми про щось домовилися. Це гра в хорошу-погану поліцейську, класично, де Дмитрієв приїжджає з пропозиціями з додатковим ноліком для того, щоб як будуть бороздіти простори Большого театра економічною співпрацею Сполучених Штатів і Росії. А Лавров виходить завжди з яструбинною позицією, аля ми будемо воювати до останнього. І от на останній зустрічі не відбулося жодного компромісу Росії. Україну не вдається примусити до територіальних поступок. По Запорізькій атомній станції американці свій інтерес абсолютно суперечуючий і українському, і російському викатілі. Плюс Штати пристали на ідею вільної економічної зони у вигляді демілітаризованої зони, коли війська виводяться і в один, і в інший бік. Те, що Росію взагалі не задовільняє. А Європа викатила, що гарантії безпеки будуть значно серйознішими, ніж Росія могла очікувати. І, відповідно, які Лавров вже сказав, що це ледь не оголошення війни Росії, це ультиматум Росії, і вони на це ніколи не погодяться. Ну так в Європі до цього вже і сказали. Ніхто Росії не чекає, що вони будуть погоджувати, ніхто Росії питати не буде. Гарантії безпеки – це суверенне право України і європейських партнерів. Крапка. Росію ніхто питати і не збирається. Але зрозуміло, що Росія зараз саботує процес. І от Штати опинились в ситуації, коли ціла низка кроків маленьких, які вони робили, і вважали, що домовившись по всім іншим питанням, вони зможуть взяти і конвертнути це в зрушення питання територій, почало відкручуватись назад. І відкручуватись після консультацій, судячи з певних, скажімо, даних, між Росією і Китаєм. Судячи всього, Китай звузив поле маневру для Росії з точки зору співпраці зі Штатами, непокоячись, що таке зближення може вийти з режиму понарошку, і що для Китаю буде нести загрозливий ефект. Раз. Два. У Китаю зустріч з Трампом на носі, і тому підіймає таким чином ставки Китай, що без Китаю домовитись з Росією ні про що не вдасться. І ідею, що Росію можна відірвати від Китаю, треба викинути Трампу. Бо ніякої угоди економічної з Трампом підписувати Пекін зараз не збирається під час його візиту весняного до Китаю. Але по питанню Росії Китай точно покладе на стіл, що домовлятися треба з Пекіном, а не з Москвою. І тому треба ці ставки підняти. А по-третє, це ж матиме електоральний ефект для Трампа. Пекін не дасть Москві зараз подарувати цей електоральну перемогу Трампу, і буде навпаки її розмінювати і розігрувати з Сполученими Штатами сам. Причому я схильний вважати, що Китай не дасть цієї перемоги Трампу, бо Китай зацікавлений в тому, щоб Трамп і далі розносив силу Сполучених Штатів як у відносинах з союзниками, розвалював західну коаліцію,
не даючи змоги сколотити антикитайську коаліцію з нею, Сполученим Штатам. А з іншого боку, він розвалює і внутрішньополітичний консенсус, ослаблюючи Сполучені Штати. Вся ця ситуація з міграційною службою і не тільки вже є просто прямими проявами деструктивних впливів Трампа на внутрішню американську ситуацію. Не те, що вона була хороша до Трампа, але Трамп загострює хворобу без лікування її. Він просто виступає додатковим тригерним фактором, тригерною бактерією, яка хронічну хворобу виходить в фазу запалення без при цьому її лікування. І Китай, звісно, що зацікавлений в цьому. Тому я не думаю, що вони будуть грати в щось інше, ніж деструктивний вплив для того, щоб проміжкові вибори в Сенат стали для Сполучених Штатів битвою не на життя, а на смерть, з високою поляризованістю і з розсваренням політикуму всередині. Я не думаю, що вони зацікавлені в посиленні Трампа. Ну, подивимось. Знаєш, я казав, сліпий, побачимо. От той самий випадок. Друзі, а до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, взагалі, чого чекати нам? Те, що на нас будуть не просто тиснути, я тут можете написати, я і так це розумію дуже добре. І навіщо вкид, я ж тому і запитав Олега, співпали позиції. Але скажіть мені, будь ласка, напишіть, як ви вважаєте, американці готові виходити з переговорного процесу чи ні, тому що тут є дві позиції. З одного боку, дійсно, якщо вони виходять, їх починають атакувати, що це слабка позиція, вони завжди були на міжнародному рівні сильніше, а демократи на внутрішньому контурі сильніше. А друга історія, якщо ж вони не виходять, їх торпедують через те, що вони не вирішили про питання, як обіцяв Трамп, за 24 години. Ну, скажімо, тут не він-він, тут луз-луз. Тому пишіть, будь ласка, вийдуть, не вийдуть. От мені цікаво, як аудиторія сьогодні сприймається. Це важливо. А ще, будь ласка, не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Ну, дійсно, поставте вподобайку. Ви ж дивитесь, вам цікаво, це корисна інформація, а ви підтримуєте канал. Канал зможе співпрацювати з алгоритмом Ютубу. Більше людей подивиться. Всім користь. Допомагайте. І напишіть, звідки ви дивитесь. Напишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Де ви зараз? Пишіть місто, селище, країну, пишіть все, що ви вважаєте потрібним. Напишіть. А ми далі подивимось по аналітиці, де найбільше сидять люди, які дивляться сьогодні наш ефір. І, до речі, Троєщина, я сподіваюся, ти вже тут. Тому центр всесвіту, пиши. А ще в описі цього відео є посилання на канал Олега Саакяна. І поки інші щось там пишуть, він відповідає. Це, до речі, камінь і в Миргород. Тому раджу підписатися і подивитися. Не пошкодуйте. Олеже, пам'ятаєш, після Давосу ми говорили з тобою, що буде відповідь Європи на промову Зеленського. Спочатку були дуже коректні і обережні вислови, потім міністр закордонних справ Італії дуже різко висловився, потім було ще декілька доволі різких висловлювань, і британці, до речі, теж. А от зараз відбулася вже позиція, яку я проконсультувався, це навмисна історія, бо коли відповідають на рівні інституції, це говорить про те, що ніхто нічого не забув, не пробачив, але зроблено все дуже дипломатично, коректно, і так, що ляпас відчувається. Президента Зеленського спіймали на брехні. Знову, але тепер в НАТО. Дефіцит ракет-перехоплювачів для Петріот ЗСУ у січні 26-го року, який став причиною ураження енергетичної інфраструктури, взагалі ніяк не був пов'язаний із затримкою платежів від європейських донорів або з іншими будь-якими фінансовими питаннями, попри заяву Зеленського. Це заявив офіційний чиновник Альянсу. Більше того, він, спілкуючись з журналістами, напередодні засідання міністрів оборони держав-союзників, надав за правилами НАТО інформацію на умовах анонімності і при цьому категорично заперечив, що існувала затримка постачань, пов'язана з хоч якимось питаннями фінансування. Найцікавіша фінальна фраза, яку приводять всі ЗМІ. З нашої точки зору та точки зору США затримок у поставках не було. Те, що постачалося в рамках програми ПУРЛ, це закупівля зброї у Сполучених Штатів європейцями, і безкоштовна передача Україні, рухається так швидко, як це дозволяють логістичні ланцюги. Додаткових пауз в цьому постачанні не було, і постачання американських ППО побудовано таким чином, що нібито затримка з оплатою, яка могла б навіть бути, про що казав Київ, не могло б взагалі вплинути на постачання. Дивись, ми бачимо, як Зеленський черговий раз ми спостерігаємо, як Зеленський черговий раз намагається свої провали і помилки перекласти на інших.
Більше того, відсутність досвіду, невігластво в дипломатії призвело до того, що нам почали відповідати. Його на брехні спіймали наші партнери. При тому, що вони, як тоді сказали, що будуть і далі нам допомагати, вони допомагають. Федоров приїхав, каже, десятки мільярдів допомоги. Наші партнери теж саме кажуть, всі. Але скажи мені, будь ласка, які можуть бути далі наслідки? Бо зараз перед Мюнхенською конференцією багато хто з дипломатів казав, що час Зеленського повертати на землю. І чи не здається тобі, що оця підготовка до повернення була саме з заяви НАТО? Це не перша вже підготовка, як ти кажеш, і спроможність, в тому числі огризнутися навіть, а не те, що навіть жорстко відповісти, в Європі з'явилося ще раніше трішки. Так, це не в часи, коли я вам не Амазон із серії, це були тоді однопрецедентні випади. А наразі вже все-таки війна в рутинізованому річищі йде, і з'являється все більше простору партнерів, в тому числі сказати інколи, що так слухайте, давайте якось ви трішечки будете скромніше, трішечки послідовніше і багато чого іншого. Бо це ж вже не про на надриві, а це ж вже про планові домовлені речі. У випадку конкретно цьому тепер питання: це Зеленський знав і сказав неправду. Чи це Зеленському доповіли подібну інформацію? Бо ну ясно, що не він сам там ракети рахував. Відповідно, можливо, хтось з себе зняв відповідальність таким чином, і Зеленському доніс таку інформацію. Або третій момент: є розбіжність між очікуваннями і реальністю з боку партнерів і Україною. Україна могла робити заявку, скажімо, на більшу кількість ракет або на швидше постачання, просячи про це і вимагаючи, як це в нас інколи люблять, що от ви маєте. А європейці чітко говорили з американцями, що ми можемо постачати от таку кількість, і от логістика так і йде, і буде йти. І відповідно це не від того, що не було дотримано термінів, а від того, що очікування України перевершували можливості партнерів, і ніякої формальної домовленості про більшу кількість не було. Бо в принципі дефіцит постійний є, і навіть в цій же заяві НАТО там чудово визнають, що вони розуміють, що все одно це менше ніж українські потреби, і рівень розчарованості України і занепокоєння він абсолютно їм зрозумілий навколо цього. Хоча і тим самим пом'якшили доволі жорстку тезу про те, що ці слова були неправдою Зеленського. Якщо будуть якісь рішення всередині по вертикалі, які ми побачимо, то ймовірно була донесена невірна інформація до Зеленського, і його підставили. Якщо ні, то в такому випадку ми можемо залишитись при версії, що таки Зеленський дійсно дезінформував стосовно цього постачання в силу бажання перекласти відповідальність, чи в силу емоційного якогось запалу, чи в силу того, що якось не так було протрактовано дані. Але в будь-якому разі це негативний фактор для України, і зрозуміло, що довіра це ключове, що є ресурсом у відносинах між Україною і партнерами. От такими партнерами, які є не ідеальними, світ не ідеальний, не настільки послідовними, як хотілося б. Ясно, що ми ж не в рожевих окулярах живемо, але тим не менш це єдині партнери, які в нас є, і це значно краще, ніж можна було очікувати, і значно послідовніше, ніж вони самі від себе могли сподіватися. Тому живемо в тих реаліях, які є, і витискаємо, і отримуємо максимум з цього. А довіру спалювати так задешево, скажімо, не можна, бо саме вона конвертується і в нарощення можливостей, і все інше. Як, наприклад, зараз додаткове фінансування від Данії для виробництва фламінго поступило. І судячи з цього, певні проблеми, які були навколо цього корупційного характеру, виробничого характеру, було подолано, або як мінімум стали на рейки подолання, раз пішло додаткове фінансування. Тож, можливо, що ми побачимо і новий виток. Зараз заявляють, що Фламінго було чергове ураження, черговий виток навколо ракет Фламінго, які, можливо, вже почнуть нарешті вражати щось і в більш системному процесові. Це будується все на довірі. Бо без довіри ніякого ні фінансування, ніяких технологій, нічого не буде. І довіру потрібно плекати максимально і інвестувати в її збереження і нарощення, а не спалювати її емоційними заявами, будь то на майданчику ООН, чи будь то на майданчиках інтерв'ю для провідних медіа.
делікатніше. Ми в тих умовах, коли ми маємо бути мудрішими, тихішими і розумнішими. Скажи мені, будь ласка, ще одне питання. Найближчі перемовини, які будуть, це окрема тема. Всі розуміють, що вони безперспективні. Але тема референдуму знову дуже активна в парламенті. Більше того, величезна кількість депутатів, з якими я говорив, ну, з опозиційними, ти розумієш, вони ніхто голосувати за це не будуть, а от монобільшість трохи налякана. Вони не готові голосувати, розуміючи наслідки, і я почув дві тези, які мене відверто здивували. Ну, вони-то поїдуть, а ми-то залишимось. І це вже каже монобільшість. Це, ще раз кажу, це вже кажуть люди, які завжди голосували, тому що них тисли або ще щось. В будь-якому випадку вони голосували, бо вони депутати від влади. А тут вони кажуть, вони поїдуть, а ми залишимось. Що відбувається? І скажи мені, будь ласка, чи розуміє влада, наскільки шкідливим може бути для України взагалі тема цього референдуму? Які загрози референдуму є реально от з питання Донбасу для України? Просто, скажімо, як політолог, прошу тобі це оцінити. Та загроза в тому, що може бути низька явка, спотворений результат, що в будь-якому разі він буде поляризований, навіть якщо це буде меншість проти абсолютної більшості, що сама підготовка у розгортанню всього цього процесу буде нести в собі цілу низку організаційних, політичних, інформаційних загроз, що можуть бути маніпуляції, що можуть бути фальсифікації, будь-що. Ну, тобто це саме по собі доволі складний і високоманіпулятивний процес референдум. Але на щастя, скажімо так, ймовірність його проведення вкрай низька. Наразі референдум розігрується виключно як переговірна карта для того, щоб Зеленський міг сказати, що дивіться, я це питання, як би на мене не тисли, сам вирішувати не буду, бо ви можете дискредитувати корупційно оточення, можете намагатися змінити очільника, що завгодно робити, як завгодно тиснути на мене, але є суспільство. І в суспільстві є позиція, і я її буду відображати. Бо як не крути, я просто не можу фізично, навіть якби там, не знаю, пальці затиснути в дверях і сказати підпишу, воно все одно не імплементується. І інструмент для того, щоб з'їхати з цього, це референдум. Будете занадто тиснути, от буде референдум. Другий контур тут. А на референдум що винести? Питання, яке в суспільстві набере 99% відповіді «ні». Не схвалення? Ні. На референдум треба ж виносити щось, що має хоча б ймовірність бути підтриманим. Тож, народ, давайте ви отут тиснете, щоб ми йшли на компроміси, але у цього також є своя межа. Бо вийти з завідомо провальним рішенням до суспільства, ми отримаємо відповідь «ні». Неефективно. Тож, другий контур пом'якшення елементів тиску, розширення поля маневру для влади і для України. Третій – це те, що референдум можна проводити тільки коли є безпека. Тому спочатку безпека, а потім політичні процеси, ніяк інакше. І таким чином референдум просто є важелем, знайшовши точку опори для того, щоб в переговірному процесі розхитувати російську конструкцію і навпаки розширювати поле для української. Але на фінішній прямі ніякого референдуму і близько не буде в тих конструкціях, які зараз уявляються собі віддати територію чи не віддати. Це питання навіть винести на референдум формально неможливо, тому що його треба запаковувати в таку конструкцію юридичну, щоб це не було порушенням Конституції, що там чорт ногу зломить, що там мається на увазі в дійсності. Зрозуміло, що в такому випадку саме організація референдуму вже буде висококонфліктною. Тому я не думаю, що це взагалі наразі актуально і на порядку денному ширше і більше, ніж просто переговірний інструмент на столі з боку України. Так само, як і виборів найближчим часом не буде. Повторюся. Ну, про це ми з тобою говорили, але ти знаєш, я тобі хочу сказати, що влада живе виборами і виборами саме швидкими. Ти знаєш, не гірше за мене, це єдиний варіант для Зеленського, бо по електронних виборах він отримав відмову від Європи і Америки. Ані Європа, ані Америка не визнають електронні вибори в Україні. Це, до речі, дуже роздратувало Зеленського. Його розпач якраз і була в тому форматі, якому ви бачили в Давосі. Але все це така історія зовнішня, але є й внутрішня історія. У нас відбулася подія, яка, я навіть не знаю, як її прокоментувати. Скажімо так, у нас вперше вислів пространні голосування набули фактологічного підтвердження. Ну, тому що це неймовірна ситуація, при якій так і сталося.
Верховна Рада розповідає, що не змогла проголосувати за багато рішень через те, що депутати від «Слуг народу» трохи обісралися. А вчора жодне рішення Та Верховної не Ради трохи. Там говорять, що прям не трохи. Що я ж тобі ти, це зараз ж поясню. коричневий день календаря для Верховної Ради. 100%. Вчора жодне рішення Верховної Ради не було проголосовано. Бракувало голосів для того, щоб хоч щось прийняти. І офіційно це одна історія, але схоже, що велика кількість слуг, ну, схоже, втомилась. Так втомилася, що не прийшла на засідання. Але найцікавіше, це ж не перший випадок. На днях ми бачили те ж саме, не могли ні за що проголосувати. І більше того, в середу так званий податок на OLX був провалений саме через брак голосів, не через що інше. І не могли голосувати. І депутати, бачачи, що треба голосувати за OLX, за ФОПів, за все інше, здриснули. Ну, хтось може сказати дристати, але здриснули незвідомо куди. Уяви собі, щоб так зробили воїни на фронті. Але через хвилю обурення в соцмережах влада була вимушена навіть вкинути інформацію, що слуг або отруїли, або це ротовірус. У Верховній Раді всіх депутатів навіть просять здати аналізи через вірус, який викликає діарею, хоча, як з'ясувалося, нею чомусь хворіють виключно слуги. Так от, скажи мені, будь ласка, це дійсно слуги хворіють? Чи просто монобільшість пронеслась, і ми бачимо прояв парламентської кризи, яка не закінчилася? Одне інше не виключає. Навіть якщо це ротавірус, і якщо це масове захворювання, яке там трапилося через те, що тусувалися разом, не знаю, на фракційному якомусь заході і перезаразили один одного. Ну, окрім там згуртованості їх команди, це може свідчити про щось хороше, мається на увазі. Інших хороших новин в цьому нема. Тому що якщо, перепрошую, срачка може взяти і зірвати голосування більшості, ну тоді гріш ціна такій більшості, бо це говорить про те, що запас голосів вкрай малий, і це говорить про те, що дієздатність її підважена. Тому в будь-якому разі вірус, не вірус, отруїли, в що я менше вірю, але і таке може бути все-таки війна, нікуди діватися. Плюс, будемо чесними, зараз з відключенням електроенергії, з відсутністю водопостачання періодичного, опалення, всього іншого, імунітет просаджується. Багато хто хворіє зараз, і захворювання зростає, різнопланова вірусна. Плюс санітарні норми не всюди і не завжди можуть бути дотримані так, як треба. До речі, і в парламенті, в тому числі, пам'ятаємо, біотуалети привозили, води не було, електрики не було, і в багатьох інших приміщеннях урядових та сама ситуація. Тому, можливо, і дійсно десь там булочкою, умовно кажучи, отруїлися всі колективно. Але це не виключає того, що це вирок здатності парламенту приймати рішення, якщо булочкою або ротавірусом можна взяти і зірвати голосування. Хоча я також схильний вважати, що все ж таки це не причина, а це привід в умовах, коли голоси не вдається зібрати. Тому так, це продовження парламентської кризи, в'ялотекучої парламентської кризи, яка то загострюється, то трішечки спадає, бо по ключових питаннях голоси знаходять, але по питаннях, які вже є конфліктогенними або є складнішими, там вже голосів немає. Оці хвилі загострення і спаду, вони пов'язані з предметом, за який потрібно голосувати частіше за все, або там з певними кадровими рішеннями, іншими питаннями, по яких треба зібрати голоси, або навпаки, треба, щоб не було голосів. І тоді, власне, в таких умовах навіть вірус може стати причиною зриву діяльності парламенту, що саме по собі вже є достатньо трагікумедним. І я не знаю, якщо якийсь російський діверсант заніс бацилу до парламенту, то боюсь, що це найпримітивніша і найсратіша операція російських спецслужб, яку тільки можна було очікувати. Бо, в мене немає, коротше кажучи, жодних хороших слів, окрім як підколки. Хоча і зрозуміло, що складна ситуація, звісно, одужання тим парламентарям, які зараз страждають за всю країну. Але
Хай здоров'я їм і голосувань побільше продуктивних буде. Дивись, я вважаю, що найкраще оцінили ситуацію українська преса. Це було найкраще. Я вважаю, оцей от заголовок, що вірус передається орально-фекальним шляхом, на що масово захворіли депутати в Раді. В мене тільки одне запитання: що вони жируть? І звідки? Ну тому що це ж лежить на поверхні. Це можна сміятися, не сміятися, але ти знаєш, вірус, який виключно орієнтований на представників монобільшості і ОПЗЖ, дивно діє. Дивно діє. Це якийсь вибірковий вірус. Мені зразу це нагадало історії, пам'ятаєш, які розповідали росіяни про біолабораторії, яких виведені були комахи, які знаходили саме російськомовних. Пам'ятаєш цю історію, як вони розповідали? Отут виключно виявили вірус, який орієнтований на слух народу. Я не знаю, або по низькому IQ. Копрофракційний вірус. Це щось неймовірне. Але дивись, жарти жартами, але ж генерація новин, які відбуваються від влади, яка заповнює інформаційний простір своїми повідомленнями, вже нагадує відверту маячню. В Україні можуть заборонити російську та російськомовну літературу. Міністерка культури Тетяна Бережна. Я хочу запитати тільки про одне. Скажу, а яким чином? Як? Будуть ходити по квартирах, вилучати книжки російською мовою, будуть казати, я просто намагаюся зрозуміти. Гоголя на російській мові будуть вилучати, що нафіга казати те, що ти не будеш робити. Мені цікаво, а російськомовних сватів заборонити пані Бережна не хоче. Чи це не література і тому це інше? А може ще краще заборонити двушечку на Москву? Тому що це більш важливо для суспільства. І більше, скажи мені, будь ласка, навіщо влада генерує не лише це, а взагалі подібні інформаційні вкиди без будь-яких наступних дій? Що, перебити хоче цю історію з парламентом, ще щось? Що це таке? Тут взагалі дуже коротка відповідь буде. Перш за все, в Україні немає місця для російського імперського спадку, його потрібно вичищати. Але за класичною формулою пішли дурня Богу молитися, він лоба розшибе. Часто це перетворюється в трагіфарс на темі деімперіалізації українського культурного простору, коли доходить це вже просто до абсурду місцями. Раз. Два. Такі гучні заголовки є якраз від потреби засвітитися, від потреби звернути на себе увагу, від потреби виграти інформаційний простір, бодай на якусь одиницю часу. Я не думаю, що це пов'язано саме з відверненням уваги, бо в такому випадку в нас кожна можна таку заяву трактувати як відвернення уваги від скандалу, бо ми живемо від скандалу до скандалу, які кожен день по декілька їх. Просто на які звернули увагу більше, на якісь менше звернули увагу. Ні. Це просто вже дух часу, в якому політика перетворилася в шоу. Причому це не тільки України стосується, це стосується і більшості західних демократій. Це про кризу демократії в умовах тотальної інформатизації і цифровізації, коли форма заміняє суть, і коли політика все більше про те, щоб заявити, і заява має магічним чином вплинути, ніж про системну рутинну бюрократичну роботу. Головне прокукарекать, а далі там воно як хто то вже згадає. Вже за декілька тижнів новий буде інформаційний привід. Оця політика в вигляді імітації політики, а не реальної політики як управління, вона, чесно кажучи, в печінках сидить, але ми поки що в ній знаходимося і в ній будемо знаходитися. Це дух часу, і цей тренд нікуди не переломити. Хочемо його, не хочемо бачити, заперечуватимемо чи ні. І третій важливий момент – це від браку стратегічних векторів, стратегічних ідей. Бо тоді, коли немає якихось візійних продуктів, широкої стратегічної рамки, то тоді вистрибують отакі ситуативні рішення, які мають спаразитувати просто на суспільному хайпі. Бо заборонити російську мову, наприклад, звучить же круто. А зробити там мільйон якихось там дронів, не знаю, 5 мільйонів, 25 мільйонів, мільярд. Звучить круто, круто звучить. Не знаю, там відновити там стільки-то чогось і так далі. І велику цифру треба поставити. Не знаю, там звільнити кожного 10-го чиновника. Такі хайпові заголовки, вони ж завжди розлітаються, медіа одразу візьмуть. І тут привіт медіа, які також часто і густо не розбираються, що і за цим рішенням, до речі, там по мові, я певен, що стоїть не тотальна заборона і нічого подібного, а скоріш за все, взагалі якась бюрократична норма мала,
яка взагалі про трішки інше, і яку просто зараз роздули інформаційно до рівня дирижабля. Бо я собі погано уявляю взагалі, що там може бути таке. Тобто, скажімо, ці слова точно не відповідають реальності. Але і суб'єкти запуску цієї інформації зацікавлені, вони з цим це роблять, тригерять інформаційний простір. І суб'єкти інформаційного поля зацікавлені в клікбейті, відповідно, вони з кожною ітерацією ще будуть загострювати цю заяву. І зрештою починається зворотній процес, який називається «Ви що там всі об сосну головою корабельною стукнулися?» І починається друга хвиля хайпу вже на хейті, яка будується. Так працює сучасний інформаційний простір. Тож сама новина яйця виїденого не коштує, але все, що навколо неї, і як вона спозиціонована, і як вона використовується, створює буквально бурю в склянці, яка перековбасить всіх і по декілька разів пройдеться вперед і назад по інформаційному простору. Десь так. Я погоджуюсь з тобою на 100%. Більше того, хочу додати. Знаєш, в мене на цьому тижні був кол, спільний дзвінок зі своїми колегами по ПАРЄ, які сьогодні, це не українські делегати, але які просять надати свідчення по всьому, що відбувалося за часів пана Янгонда. З нього зняли зараз дипломатичний імунітет. Розбирається, що він був не тільки на плівках на файлах Епштейна, але ще він, з'ясовується, мав відношення до Кремля. Тож, коли я, Володимир Ар'єв, Леонід Ємець, Олена Сотник та інші волали про це. В мене 2 виступи, тому до мене і звернулися саме з цього питання. 2 виступи, що Янгон працює в інтересах Росії, проламував повернення росіян, проламав тоді фактично, і працював в інтересах Росії, нарешті зараз з'явилась зацікавленість у наших партнерів. Супер, це добре, вони розслідують, вони системно хочуть розібратися, і Янгонду загрожує справжня зараз відповідальність. Але, ти знаєш, нема жодних заяв. Ми посадимо Янгонда, ми розірвемо його. Ні, спокійно в колі просять надати фото, аудіо. Говорять, ви робили виступи, будь ласка, у вас, якщо є виступи, надайте, вони є доказовою базою, бо ми фіксуємо, що виступ був з цього приводу, але ж це не зберігається, всі розуміють. А так сталося, що я і тоді викладав це в Фейсбуці, і спокійно можу зараз передати. Так от, і так само звернулися до Володі Ар'єва. Це про що говорить? Системна і методична робота згідно алгоритмів має на досягнення результат. Обіцянка 3000 ракет до кінця року, або заборонимо все, не маючи інструментів і при відсутності алгоритмів, робить з тих, хто це говорить і заявляє або обіцяє, посміховиська. Давай відверто. Вони перетворюються на блазнів, це вже не політика, це геть інше, і це величезна проблема. От про це і мова. Бо коли, наприклад, ти щось робиш, ти щось говориш, то, будь ласка, після цього роби. Якщо ж ти сказав і не зробив, ти балабол, і повага до тебе зменшується. Навіщо це робить влада системно? Оце, до речі, систем, я не розумію. Для мене це загадка. Але ти знаєш... У мене була дискусія коли з другом хіміком, і він мені каже, слухай, от вам цим гуманітаріям всім, каже, не вистачає вміння працювати по алгоритму. Дотошно, послідовно, але чітко по системі. Каже, бо у вас десь на йо систему обійшов трошки швидше і так далі, це твоя перевага. Каже, а в нас, якщо ти трішки пропустив щось або на йо, то як є ба, і, каже, і руки відірве. Тому рівень відповідальності руху по алгоритму, він трішки інший. І в Європі просто зберігається традиція правова послідовності і дотошності, чого нема, наприклад, в Сполучених Штатах. Наприклад. А в Європі в сталих не тільки демократіях, це те, що нас часто забувають, а правових державах. Вони рухалися від монархії, від тотально-правових держав, де порушення каралося, руку відрубали, голову відрубали, тому що є монарх, тому що монарх є суверенним, тому що є закон. А далі вони там демократизовували процедури, все інше. Ми ж маємо ситуацію, коли в нас демократії хоч вагонами відправляє, ми анархічне суспільство. І в нас правової держави не було, в нас право було тільки окупаційне, і держава, яка з допомогою права репресовувала Україну
і право було несправедливим. Тому в нас, на жаль, тут є дуже глибоке культурне коріння того, що ми не поважаємо закон, ми не поважаємо право, ми не поважаємо процедуру. Бо по процедурі це по заздалегідь програшній моделі йти, бо по закону це по заздалегідь правилам, які написані для того, щоб ти програв. Бо по державницькому, скажімо, по тому, як має бути в державі, підкорюючись правилам, нормам і так далі, це означає по-колаборантськи, бо чужа була держава, бо держава, яка завжди виступала проти твоєї родини, проти твоєї громади, проти твого суспільства, і колаборувати з нею – це піти проти своїх. І ми от в цій ситуації потрапили ще і в світ, де в цілому демократія знаходиться в кризі. І тому нас ковбасить не по-дитячому, і це також в голові треба мати як розуміння контексту зовнішнього і розуміння внутрішнього контексту, в якому ми знаходимося. І ми можемо скільки завгодно ностальгувати за тим минулим, якого не було в Україні. Ми можемо скільки завгодно мріяти про те, що от як в скандинавських країнах, але в нас цього і не буде, тому що в них вже починає також деградувати. Але ключове тут мати своє уявлення про те, чого ми хочемо, і будувати його. І через цю призму, зокрема, аналізувати і розбирати ті процеси, які відбуваються в країні, як наближають нас до нашої проекту, до нашої візії, чи віддаляють. Чи є у політика, якого ви симпатизуєте, йому, чи їй, чи кого бачите, чи кого будете обирати, є візія того, що має прийти на заміну, чи немає. Бо оце змінити поганих на хороших, або давайте будемо здоровими, щасливими і багатими, замість бути бідними, нещасними і хворими, воно ж не працює. Це про ілюзії, а ілюзії дуже дорого обходяться, тим паче на наших кривавих землях. Ти знаєш, ти правий на 100%, погоджуюсь з тобою, але ти знаєш, є і позитивні приклади. І от про цей позитивний приклад дуже коротко, якщо хочеш, зможеш, не прокоментуй. Владислав Гераскевич, він відмовився фактично виступати без шолому пам'яті і отримав за це дискваліфікацію. Він, до речі, свідомо, принципово поставив моральні цінності і свої принципи вище за медаль і шанс на іграх 2026 року. Про його вчинок написали не лише New York Times, Reuters, BBC, всі американські і європейські ЗМІ на перших шпальтах. Він не лише актуалізував фактично тему України, і це зробив неймовірно краще, ніж всі ресурси держави одночасно, однією своєю дією. А ще він фактично зміг об'єднати країну. Це неймовірна історія, коли люди з протилежними поглядами, з протилежними тезами об'єдналися навколо підтримки його і підтримки його позиції. Бо це, наприклад, Зеленський нагородив його орденом свободи. Я підтримую це правильне рішення. Я не знаю, хто це підсказав, кажу відверто. Але мені сказали, що коли це запропонували Зеленському, йому це сподобалось, і це суперово. Це не просто сподобалось, це нормальна історія. У мене до тебе єдине запитання. Тож нам є навколо чого гуртуватися. Чому б це не масштабувати? Це перше. І друге. Що робити з тими українцями, які вже почали казати, і, до речі, немалі голоси, це не боти, це не російські вкиди, це реальні люди, які ж це все технологія. Банкова заздалегідь вирішила це зробити, і тому ми спостерігаємо таку ситуацію. Я тобі більше скажу, я не можу зрозуміти, що в голові у тих людей, які просто, мабуть, не бачили, якому розпачі був батько українського скелетоніста. А це от його фото, це він був морально розчавлений, бо він готував все життя дитину, він ввів його на Олімпіаду, і от таке сталося. Перше питання. То ми можемо, значить, об'єднуватись? Це перше. Ну, тому що це фактологічна історія, яка має факт і об'єднання. І друге, чому люди намагаються зараз знецінити вчинок українського спортсмена? При тому не росіяни навіть, вони намагаються, це нормально. На мене це не дивує. Вони будуть знецінювати все. Українці, це технологія, вони його поведуть в слугах, вони ще щось, вони можуть його запропонувати. Це питання, так завжди роблять технології. Але це інша історія. Звідки ця неповага до своїх навіть в такій ситуації? Диви, про Гераскевича за 30 секунд, а хороших новин просто, щоб ще накидати, бо їх є, і на них також потрібно звертати увагу. Наприклад, в Європі запустили власну ракету з
супутниками Amazon. Там 30 з гаком супутників зв'язку, які вже альтернативу Starlink можуть створювати. Для України це через крок можливість отримати альтернативу. А будь-яка конкурентність і змагальність на цьому ринку це дуже класно. В Європі прийняли рішення буквально сьогодні про Європу двох швидкостей. Нарешті на фінішну пряму цього рішення вийшли, яка може дозволити обходити право вето в принципових питаннях без оцих от надривів, а просто в постійному режимові. Умовна Угорщина і інші можуть втратити можливість маніпулювати в інтересах Росії цим. Є і ціла низка позитивних речей, які відбуваються, і, на жаль, ми просто на них часто не звертаємо увагу. І пан Гераскевич, він своїм кроком нагадав світові, що спорт – це про людей, а люди – це про гідність, люди – це про цінності, люди – це про людяність. І якщо норми є не просто криво написаними, не просто криво трактованими, а якщо вони є антигуманними, якщо ці норми позбавлені життя всередині себе, то в такому випадку гріш ціна цим нормам. І якщо стоїть вибір між повагою і гідністю, то українець завжди обере їх, щоб інше з іншого боку не стояло. Медаль, слава, гроші – все це не вартує того, якщо ти стоїш перед вибором зрадити саму свою самість. А гідність і свобода вона в українському культурному ДНК. Тільки завдяки цьому ми змогли вижити в умовах втрати державності, в умовах прорядження нашої аристократії, в умовах знищення культурної, мистецької, літературних інших еліт. Тільки завдяки цьому, як коду всередині себе, Україна відбувалася. І тому зараз це був буквально гейзер щирості, яка ламає будь-які інші кордони і змушує на себе звертати увагу. Це виграло інформаційний простір Італії, це виграло світовий інформаційний простір. І це нагадало всім ключові медіа, всі ключові медіа західні, і не тільки західні, але й азійські, вийшли в заголовках, в інформаційних довідках про цю ситуацію з тим, що через фотографії спортсменів, яких вбила Росія. Там було «Росія вбила спортсмена». 3 слова, які були в усіх медіазгадках цього. Коли говорять про те, що це якась операція, інше, завжди є ті, хто хочуть знецінити. Завжди є ті, хто хочуть спаразитувати. Було би лайно, мухи завжди злетяться. А якщо ні, то вони злетаються на будь-що гуртом і перетворюють це в екскременти. Тому звертати увагу на хейтерів, звертати увагу на тих, хто знецінює, немає жодного сенсу. Для них, для прибічників конспірологічних версій, для прибічників знецінювання є способи, як їх змусити займатися улюбленою справою отам в своїх пісочницях. Це робота спецслужб, це робота медійників, це робота багатьох професій, які працюють саме з суспільною думкою. Бо з деструктивними групами, окрім як маргіналізовувати їх, іншого способу взаємодіяти немає. Бо якщо намагатися знайти між правдою і кривдою щось посередині, то це буде лише відтінок кривди. Якщо спробувати посперечатися між розумною і дурною людиною, на виході все одно буде дурня. Бо дурним стає і є не дурний, який сперечається з розумним, а розумний, який пішов сперечатися з дурним. І це істина життєва. Пан Гераскевич ще матиме змогу, я певен, виступити на Олімпійських іграх. Я дуже радий, що ціла низка системних бізнесів, там від Монобанку і далі по списку, вирішили підтримати його спортивну кар'єру. Бо ще вчора одна з перших моїх реакцій була на ситуацію з дискваліфікацією. Вона була дуже зрозумілою і очікуваною. І я певен, що пан Гераскевич чудово розумів, що МОК не допустить його в цьому шаломі. До змагань це 99,9% була ймовірність. Зрозуміли розпач його батька, який як тренер поклав уйму зусиль, років, ресурсів на те, щоб син мав змогу виступити на Олімпійських іграх.
Це все про ресурси в тому числі. І я тоді сказав, що я закликаю український бізнес, системний, великий бізнес до того, щоб підтримати, бо наступні роки підготовки до Олімпійських ігор, вони, це дорого, як мінімум. І тут країна точно винна пану Гераскевичу, який свою особисту змогу виступити на Олімпійських іграх, а це мрія буквально для спортсмена, це пік кар'єри спортсмена. Він поклав на заклання тому, щоб не зрадити принципам. І він для України зробив зараз неймовірну річ, яку за інших обставин просто неможливо було зробити. Україна виграла інформаційний простір, і Україна вставила росіян так, як довго не вдавалося. Бо зазвичай ігри олімпійські, спортивні змагання в інформаційному, культурному, політичному просторі це завжди майданчик, на якому виграють тоталітарні авторитарні режими, не демократичні. Бо в них завжди більше грошей, чорних грошей, в них завжди більше можливостей зманіпулювати, завести своїх людей, підкупити спецслужбам, вести десятками років когось з функціонерів до того, щоб вони зростали кар'єрно. Бо демократії так не працюють. А от у недемократичних режимів в них є і горизонти 10, і 20 років, і 50 років, в які можна рухатися і потихеньку інкорпоровувати своїх, розхитувати правила, спотворювати їх під себе. У демократії є можливість тільки щирістю брати. І пан Гераскевич це зробив. Тому честь і шана йому за такий крок, який є неймовірно важливим для України. А для нас це мало би бути приводом для єднання і з нагадуванням того, що є Україна, чим є українці, чим ми здатні надихати світ, і в які моменти, з якою моделлю поведінки ми виграємо симпатії світу, ми отримуємо визнання. Пан Гераскевич нагадав, що робить Україну і українців українцями, якими захоплюються в світі. Погоджуюсь з тобою на 100%, і тут запитують, а як ставитись до того, що Єрмак хоче стати адвокатом Гераскевича. Тут це зрозуміло. Бажання Єрмака стати адвокатом скелетониста, українського скелетониста Владислава Гераскевича, воно ж з'явилося не на пустому місці, і не тільки на прагненні відбілюватись завдяки імені спортсмена-патріота. Ні. А справа у тому, що Гераскевич хоче боротися за відновлення своїх прав до кінця. І це принципова позиція. До речі, ще раз людина йде на принцип. Іншим сказав, так все, не хочу конфліктувати з МОКом, тому що мені ще там виступати. Ні, а він принципово йде. І це, до речі, ще раз показує ще одну рису його характеру. Так от, якщо виїзний арбітраж, який працює прямо на Олімпіаді, не ухвалить рішення, то буде позов до спортивного арбітражного суду, і цей процес вже надовго. А тут найцікавіше. Спортивний арбітражний суд розташований, хто не знає, в Лозанні, в Швейцарії. Якщо Єрмак стає адвокатом, він отримує право, це законне право, автоматично і без перешкодного виїзду за кордон, і вже звідти казати, не можу повернутися, щоб дати свідчення, отримати підозру, що завгодно. На жаль, зайнятий в процесі. Вибачте, там махаю лапкою НАБУ і САП, але... ні, не можу, навіть якщо вони захочуть висунути йому підозру. Тому тут якраз технологічне рішення з боку Єрмака, цинічне, технологічне. Я поговорив з правниками, вони кажуть, це було зрозуміло. Ти згадай, коли він став адвокатом. Коли? 23 січня. Коли з'явилася інформація, 22-го з'явилася інформація, що йому будуть вручати підозру. 23-го він стає адвокатом, тому що вже це унеможливо просто вручити підозру, треба, ти знаєш, підпис генпрокурора, або прокурора міста Києва, або першого заступника. Це складна ситуація. Чому я про це кажу? Тому що, коли хтось думає, що ця свята людина, наш Алі-Баба, щось робить без власної зацікавленості, не створюйте собі ілюзію і зніміть з себе з носа зелені окуляри. Бо на життя треба дивитися реально. Тому тут дуже цікаво, чи буде, не буде, але ще раз кажу, отут питання навіть не такого, тут особисте питання до Гераскевича, погодиться він чи не погодиться, що Єрмак може стати його адвокатом. Знову кажу, це до його питання. Але те, що його намагаються використати, беззаперечно. Олеже, хочу тобі подякувати за сьогоднішнє спілкування, хочу подякувати сьогодні за те, що ти відповідав, знайшов час і, як завжди, дав інформацію нашим глядачам. Як завжди, тобі щира подяка за те, що ти був присутній.
Ну і за те, що ти підтримуєш в незламному стані свою ялинку, яка разом з тобою була весь цей ефір. От вона, от Олежа. Так, дякую тобі. До нових зустрічей за тиждень. Па-па. Па-па. На все добре. Друзі, дякую вам, що ви дивилися цей ефір. Окрема подяка за те, що ви не забули поставити вподобайку, підписатись, прокоментувати, поширити відео, зайти в опис цього відео, підписатись на канал Олега Саакяна, а взагалі за те, що ви активні. Але найбільша подяка за те, що ви, як завжди, допомагаєте і підтримуєте ЗСУ, за те, що ви донатите на ЗСУ, приєднуєтесь до ЗСУ, за те, що всіляко даєте допомогу Збройним силам України. Бо вони, тільки вони. Це запорука того, що в Україні є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде нашого майбутнього. Країни не буде. Тому гуртуємо всі навколо інтересів ЗСУ, і тоді, справді, все буде Україна. Дякую вам. До нових зустрічей. Па-па.